У Бережанах функціонує школа-інтернат, в якій навчається близько 150 вихованців. Саме в цьому закладі діти з неблагополучних сімей або сироти знайшли любов та сімейний затишок. Детальніше у сюжеті. Старовинна будівля, яку з австрійських часів спорудили для студмістечка, стала прихистком багатьох знедолених дітей. У школі навчається 147 дітей, 22 з яких – сироти. Також є діти з особливими потребами. Саме тут вони знайшли нових друзів та здобувають освіту. В закладі, крім перебування, ми надаємо дітям ще освіту, робітничу спеціальність. Це є 9, 10, 11 клас. Діти навчаються за програмою по робітничій спеціальності оператора комп'ютерного набору. Два роки тому ми отримали ліцензію на це навчання. І цього року ми отримали ліцензію на навчання за спеціальністю швеї. Навчальний заклад облаштований всім необхідним. Зараз тут проводять реконструкцію фасаду, облаштовують новий спортмайданчик. В планах дирекції – зробити кімнату арт-терапії, де діти зможуть проводити свій час з користю для здоров'я. Минулого року ми почали робити капітальний ремонт фасаду. Продовжуємо в залежності від того, скільки нам грошей дають, так ми стараємося ті гроші використати. Цього року, якщо минулого року це було десь до 200 тисяч, ми змогли їх засвоїти. Цього року ми тільки отримали 75 тисяч, але я думаю, і то так пізно вже. Але до цього часу ми їх засвоїмо, то невелика сума, і плануємо продовжити роботу, хоча б на слідуючий рік вже завершити. Частину коштів на утримання закладу виділяє держава. Також дирекція залучає спонсорів. На прикладі Бережанської школи-інтернату ми маємо можливість пересвідчитися, що коли установу очолює людина творча, людина дієва, енергійна, установа міняється на очах. Буквально за останніх декілька років ми побачили разючі зміни як в умовах проживання дітей проблемних категорій, так і в якості освітнього і виховного процесу. Шалені суми спонсорських коштів, які залучає Михайло Васильович Старко, вони вражають, певне, що вся решта освіти району стільки коштів благодійників не збирає. Вихованці задоволені умовами, які їм пропонують. У школі, окрім шкільних предметів, діти займаються малюванням, шиттям, квілінгом та спортом. Вихованці беруть участь у змаганнях з пауерліфтингу та футболу. Деякі з них – чемпіони області. Настя, я вчуся в 8 А-класі. Займаюся бісером, хором, вишиваю, плету бісером. Я Стратинський Міша, приїхав сюди недавно, навіть місяця нема. Я тут зразу познайомився, в мене зразу з'явилися друзі. Перший день у школі мені трошки було страшно, а тоді вже все було дуже добре. За рахунок державної субвенції школи-інтернати можуть використовувати кошти на ремонти та необхідний інвентар. В області на даний час є 15 інтернатних закладів. Вони фінансуються зараз повністю з державного бюджету за рахунок субвенції. І це дуже позитивно, тому що саме якраз субвенція дозволяє ці кошти використовувати по цільовому призначенню. І більше того, якщо є економія коштів, то значить на другий рік їх можна використовувати для капітального будівництва. На жаль, ситуація в області така, що кожного року дітей-сиріт та дітей з неблагополучних сімей стає більше. Майже кожен сиротинець заповнений. Проте в нових будинках-інтернатах потреби поки що немає.